Баштанський район Миколаївщини продовжує оговтуватись від наслідків агресії Російської Федерації. Ресурсами місцевого бюджету та благодійників триває відбудова комунальних об'єктів, закладів соціальної інфраструктури, освітніх установ. Також за програмою «Є відновлення» люди отримують допомогу на ремонт власних домівок. Докладніше про це в наступному сюжеті. Баштанщина є одним з найбільш постраждалих районів Миколаївської області. Прийнявши на себе ледь не основний удар російських військ, громади регулярно страждали і подекуди продовжують страждати від обстрілів, а частина території району взагалі знаходилася під окупацією. Результатом ворожої агресії стали чисельні руйнування серед об'єктів інфраструктури та житлового фонду. Найбільше у нас пошкоджено саме майна приватної власності. Саме Баштанський район собі зазнав найбільших руйнувань, і не дивлячись, вроді би, що були певні моменти з деокупацією населених пунктів відповідних територіальних громад, але ми ще зазнали і в результаті підриву Каховської ГЕС значну територію, які були підтоплені. Органи місцевого самоврядування працюють з населенням щодо отримання допомоги на ремонт житла за програмою «Є відновлення», зазначає Володислав Дмитрів. Значить, у Баштанському районі зруйновано більше 4800 об'єктів приватної власності. Сьогодні зареєстровано 834 заяви, на яких 526 заяв вже відпрацьовано, і з позитивним вирішенням 433 домогосподарства, які отримали вже грошову допомогу в розмірі 38 мільйонів гривень. Першочерговими напрямками відновлення є лікарні. Володислав Дмитрів відзначив участь благодійників, місцевого та державного бюджету, завдяки чому вдалося відновити медичний заклад на території Баштанської громади після ракетного обстрілу. Два медичних заклади зруйновані. Два корпуси зруйновані повністю. І в результаті обстрілу одного із медичних закладів достатньо активно включилися і місцевий бюджет, і влада. І лікарі без кордонів ми відновили значно швидко для того, щоб сьогодні даний медичний заклад працював і надавав певні медичні послуги. Поступово повертається бізнес. Приватні підприємці відновлюють свою роботу. Переробка соняшнику, відзначає Володислав Дмитрів, не зупинялася навіть під час бойових дій. Баштанський сирзавод, котрий зазнав ворожих обстрілів і вимушено перевіз виробничі потужності, продовжує допомагати рідній громаді. Ми достатньо плотно співпрацюємо із керівництвом сирзавода. Сьогодні вони достатньо великий об'єм допомоги нам надають. Різного характеру, починають ремонту техніки, закінчуючи іншими моментами. На превеликий жаль, сьогодні мова про те, що він повернеться і почне свою діяльність саме в Баштанському, поки не стоїть. Причина в нас одна – відсутність сирія. Для того, щоб він запрацював і хоча б виходив на мінімальну рентабельність, нам треба в день, в сутки 100 тонн молока. Не забуває Баштанщина і про захисників України. З районних та місцевих бюджетів на допомогу Збройним силам спрямовано майже 30 мільйонів гривень. Голова РВА додав, що на території Баштанської громади діє військовий шпиталь. Зібравшись на раду з головами ОТГ, розумію, що рано чи пізно війна закінчиться. І хлопці, які повернуться, вони будуть потребувати першочергової психологічного обстеження, фізичного допомоги, реабілітаційні моменти і всі інші моменти. Сьогодні, мабуть, із 4 районів, завдяки тому, що є порозуміння з органами місцевого самоврядування, ми виділили майже 1 200 000 частково на підтримку даного закладу. Наостанок Вадим Дмитрів подякував усім волонтерам за підтримку українських воїнів. Мінімальні збори, благодійні концерти та ярмарки поступово наближають нашу спільну мету – перемогу. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Володислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.